плете сітку із одногрупниками першокурсниці історичного факультету Ірина Білоскурська. Приблизно, якщо ми збиралися, наприклад, цією групою, то за один вечір ми могли сплести цілу сітку. Технологію нам показав наш викладач Кіцак Володимир Миронович, і ми захопилися і вирішили йому допомагати, адже це дуже добра справа. Ця аудиторія музею. Крім експонатів, тут студенти плетуть та зберігають сітки. Про технологію виготовлення сіток та дебору і тканину розповів доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Технологія проста. Сітку основу ми купуємо в Харкові на єдиному українському підприємстві, а тканину у нас два джерела. Перше, цього року нам дуже поміг Теребулянський деканат Греко-католицької церкви. Вони зібрали десь близько тони тканини. Це простирадла, наволочки, підодіяльники. І все це ми біле, йдуть на білі маскувальні сітки, а це, яке кольорове, ми, власне, в мене на подвір'ї кожного року літом фарбуємо. Тобто береться фарба, сіль, сода, ще деякі інші хімікати, 4 здорових 40-літрових каструлі, і там ми акуратно цілий день, або й 2, або й 3, як коли вийде, ми їх варимо. Друге джерело тканини – це Заліщицька швейна фабрика на Дінентиї і Підволочиська швейна фабрика. І ті, і ті шиють військову форму на замовлення Міністерства оборони, а відходи тканини, власне, обрізки дають нам, і вони чудово вплітаються в сітку, вони мають відповідне забарвлення, і в результаті у нас виходить така собі непогана плямиста сітка. Несе сітку до автобуса студент першого курсу Іван Лебеденко. За його словами, вага однієї сітки – 25 кілограмів. На одну сітку залежить від кількості чоловік, яка плете. Якщо кожну секцію плете по 3 чоловік, то можна за день сплести. Студентів супроводжує професор кафедри історії України Іван Зуляк. Він приніс 10 кілограмів меду для військових. Чоловік у 2015-2016 роках був кулеметником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на сході України. Бачив майже повсюди, де дислокувався наш батальйон, бачив сітки, які були сплетені нашими студентами, руками наших студентів. Це, звичайно, десь трошки так, воно надає певного такого драйву, можна висловитися, воно надає підтримки. Першокурсник Віктор Поночовний разом із студентами інших курсів везе сітки до Львова. В програмі має бути екскурсія до музею 80-ї бригади, ну а потім довільна програма. Будемо гуляти по місту, по різних закладах, по різних пам'ятках. Крім сіток, студенти закупили на 3 тисячі гривень інструментів, ножиці по металу, військом для побудови окопів і бліндажів. О 9-й годині студенти вирушили до Львова. В 11-й годині студенти передали військовослужбовцям маскувальні сітки. Їхні сітки допомагають нам в реальних бойових умовах маскувати техніку, яку не видно ні з квадрокоптерів, ні візуально не видно, і яка допомагає нам в веденні бою. Для студентів провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.